цією піснею, але і батьки мене навчали співати, виступали. Тому що українська народна пісня – це сонце, вона гріє душу і серце. Ми прийшли сюди за покликом душі. Зібралось нас 8-10 таких славних жіночок, які ми не можемо жити без пісні. Ми вивчаємо нові колядки, щедрівки, українські народні пісні, козацькі пісні, старі пісні, повторюємо, шукаємо від наших предків, дідів, прадідів, від наших. Ми несемо і хочемо зберегти і передати наступному поколінню те, що мали наші батьки, наші діти, те, що зберегти свою мову, ту, яка в 19 столітті стала літературною, але до цього вона була народною, а пісні-то у нас народні. Найближчими днями колектив «Козацька берегиня» виступатиме в Іванівському інтернаті та в Бердичівському шпиталі. Сергій Богінський, Сергій Кобилянський. Новини Гажутомир.